голови. Вклонімося їм низько. В кінці квітня 1986 року сталася одна з найбільших катастроф в історії людства. На Чорнобильській атомній електростанції вибухнув четвертий енергоблок. Реактор був повністю зруйнований, в довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Одним із перших у Хмельницькому дізнався про аварію пан Ростислав. Тоді чоловік працював начальником відділу цивільного захисту. Про вибух дізнався одразу від друзів зі столиці. Однак на місце події чоловік вирушив восени. В жовтні місяці прийшла телеграма, мене визвали туди, в Чорнобиль. Я працював членом урядової комісії по запуску другого енергоблоку і по будівництву саркофага. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, до кінця 86-го четвертий реактор АЕС був накритий спеціальним саркофагом, збудований руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів. Тоді вони навіть не підозрювали про небезпеку, на яку їх наражала радянська влада. Люди працювали тоді не за нагороди, нічого, просто звичайний ентузіазм був. Хлопченята по 18 років, 20, які стояли, служили, і там вони охороняли. Захисту у нас абсолютно ніякого не було. Від смертельної радіації у 86-му їх ніхто не захистив. За тодішні помилки влади ліквідатори розплачуються й досі. Мені прийшлося перехворіти важкими хворобами. Я вже казав вашим колегам, що хто народився один раз, я тричі, тому що дві важкі операції переніс. Усе. Нічого немає. Якщо зараз прийти ліки купити чи що, забувають нас. Багато хвороб отримували, так як всі ліквідатори. Та і все. Щорічно героїв-визволителів стає все менше. На сьогодні в області їх залишилось менше 9 тисяч чоловік. Ви, ліквідатори аварії на ЧАЕС, на той час зовсім молоді люди, стиснули волю в кулак, зробили все можливе, щоб зупинити ядерного монстра. Пройшло майже 3 десятиліття, а наслідки відчуваються і дотепер. Тоді ще молоді люди боролися практично вручну, закриваючи своїми тілами нас, українців, борючись за майбутнє покоління, за майбутнє кожного з нас. Дійсно, вічна пам'ять людям, які поклали своє найдорожче, що було, своє життя за майбутнє нашого покоління. Аби вшанувати кожного з них у Хмельницькій області, як і по всій країні, цими днями вшановують ліквідаторів тієї трагедії. Цей рік не є виключенням. Окрім влади, до привітання долучився і благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». У Хмельницькому та Волочиському районі благодійники привітали героїв сьогодення.